Доброго дня, шановна риболовна громада. Вас вітає Прикарпаття, славнозвісний курорт Буковель. Мене звати Олег Севастьянов, і я дилер компанії Тертап в Західному регіоні. Сьогодні буду ловити з вами форель на силиконові приманки компанії Тертап. Отже, вперед! Отже, умови сьогодні не дуже сприятливі для риболовлі, хоч зараз і не рання весна, вже кінець квітня, це Карпати. Зараз світить сонечко, потім може падати сніжок, от як сьогодні. На всіх водоймах України заборона на риболовлю, зараз нерест. Дану водойму полюбляють спінінгісти, не тільки я. Висуваємося на нашу риболовну точку, поспішаємо зробити перші заброси. Перший заброс ми робимо не дуже далекий, для того, щоб не розлякати всю рибу, яка знаходиться в нас тут в ближньому секторі, в ближньому районі від нашої ловлі. Взагалі силіконові приманки вважаються одними з самих найуловистіших, ну, серед риболовів, спінінгістів по пасивній рибі. Отак от виглядає. Ми зараз ловимо на німфу від компанії Тертап. Дуже м'ягенька приманка. От і можу сказати, що навіть вона така досить живуча. От вона грає. Еластична. Гарна. Працює в воді. Оснащаємо ми приманку таким безбородим гачком спортивним. Це нахлистовий гачок з вольфрамовим грузилом, десь біля грама. Приманка називається німфа в такому рожевому улюбленому кольорі форелевому. Даємо приманці трошки заглубитися. І маленькими підбросами. Активними. От була покльовка. Ставкова форель. Вона любить активні такі підкиди. І на паузі вона от оп. І на паузі вона хапає. Головне, щоб гарно був відрегульований фракціон. От ми якраз і на камеру лапали. От риба, а от приманка. От. Видно, що ця форель вже попадалася комусь. От хто би казав, що безбороді гачки риба часто сходить. От і сонечко вийшло. Ми зробили наступний заброс. Робимо декілька підкидів. Ще декілька. Нічого. Тут ми вже покидали, зловили тут декілька рибин на цій точці. Риба не дуже активна, треба ще варто спробувати, може в іншому місці, може там її більше, там якийсь інший котел. Ух, погодка налагодилась. Хотілося б, щоб це було надовше. Дуже зручно приманки тримати в таких боксах. Дуже класно, коли ти ловиш форель на ерія водоймі, на безбороді гачки. Пробуємо на таку помаранчеву німфу. Німфа – це взагалі фантазійна приманка. Ну, немає такої комашки, щось схоже на креветку, але щось не то. Фантазійна така приманка з великими клешнями, така об'ємна. У мене як у спінінгіста багато форелевих приманок. От. Зараз ми спробуємо помаранчево.
Взагалі хотілося б поговорити про риболовлю на таких водоймах. Багато дуже скептиків, навіть серед моїх друзів-риболовів, кажуть, платна водойма, ерія водойма, запущена рибка, завжди активна. Здалося з самого початку, що риба дуже активна. Ми зловили пару активних форелей на тому секторі. Але ми зловили і все. Ух, складні умови, знов почався сніг. От кажуть, ерія водойма, риба клює, закіт клює, закіт клює. А ні, не клює. Бачите, не подобаються їй сьогоднішні погодні умови. Це сніг. Сонце, сніг. Порошить. Ух. Складно. Але ми не здаємо. Піднявся сильний вітер, сніг. Є така карпатська буря в середині весни. Закінчує проводку, що випаде. Дайте прихисток десь. І сім. Ось так швидко можна скласти речі. Раз, два. Оп. Закрив. Оснащаємо ми наш силікончик на такий безбородий гачок на такому вольфрамовому грузі. Для зручності підклеїмо його суперклеєм, щоб він не спадав. Вяжу я його напряму до лєски. Лєска у нас тоненька, 0,12 компанії, японської компанії Торей. Гарно тримає рибу. Оп. Все, готово. Який би ми спробували колір, можете побачити, це віброхвіст спортивний. От такі кольорові рішення. Є зелений, рожевий. Ну, на мою думку, дуже вдале поєднання кольорів. От такі кольори масла. Оцей відомий колір шартрез. Сіренька. Це джавастик зменшений, цього новинка 2016 року. Німфи – це самі популярні приманки форелеві. Спробуємо таку лічинку стрикози. Так. От я бачу, риболов ловить. Може, після снігу зараз вже трошки активізувалася рибка. Ну що, виходимо з укриття. Робимо паузу, щоб приманка заглибилась на потрібну нам глибину. Пауза. Клює. Знаєш,
І от приманочка. А от рибка. Ух. Сильна покльовка і виважування. Супер. І відпускання. Стрима відпусти. Колись така ситуація, що риба з верхніх слоїв перемістилася вниз. І того грамажа головки мені не вистачає, щоб її спокусити на покльовку. Тому я вирішив спробувати такий вольфрамовий шастик двограмовий, щоб спробувати спокусити її з нижніх слоїв. Форель ловлять як на коливалки, так і на воблери, і на силікон. Якраз сьогоднішня погода нам якраз і зробила таке випробування ловлі, тому що от я бачу, ловив риболов, ловив на воблери, пробував ловити, і в нього не вийшло, не було покльовок, потім пробував на блешні, не було покльовок. І зараз поставив силіконову приманку, правда не бачив яку, казав, що на силікон ловиться. І почалися якраз клювання. Тому зараз і ми попробуємо, але попробуємо трошки з придонного слою, щоб наша ігра була більш активніша, тому що рибка на таку вялу ігру не реагує, не відкликається. Зараз спробуємо на шарнірчик. Зелененько. Завжди потрібно експериментувати, інакше, от якщо на змаганнях не експериментуєш, не міняєш швидко приманки, не робиш швидко заміну, можна дуже швидко і якісно прилетіти. Тому спробуємо змінити колір, спробувати більш кислотний. Пощастило, не обірвав приманку. Дуже зручно отак складати. От у нас є німфи компанії Berkeley. От. Ну, на них ми сьогодні не ловимо. У нас є дуже класна заміна.
від компанії TIRTAP. До речі, от такий блістер фірменний почали використовувати цього року. Цього року зміниться упаковка, дизайн упаковки наших приманок. Тому слідкуйте, німфа компанії TIRTAP, наша німфа набагато краща. Краще чим? Не перша, краще ціною 25, як в яких роздрібних магазинах, гривень. 180. І нічим не відрізняється. Клює на неї так само. Отже, поставили оранжеву. Спробуємо на оранжеву. Зараз подивимося. Добре, що ми вділись сьогодні по погоді. Передбачили ці кліматичні негаразди карпатські. Ми ж тутешні. Знаємо, що такий славнозвісний курорт Буковель в цей період не такий стабільний. Може падати сніг, і через секунду вже може бути сонечко і можна ходити в футболці. А ще через 5 секунд можна промокнути до нитки. От, це все Карпати. Хотілося б поговорити ще про снасть, якою ми сьогодні ловимо. Для такого типу водойм, як сьогоднішня наша водойма, ерія водойма, потрібно ерія водилище. Вони так і називаються, вони йдуть з поміткою. Ерія – це некстійна від Майор Крафта до 2 грам. Вона класно гасить тривкі риби, не дає їй зійти. Ще ми ловимо лєскою і 2000-ною легенькою катушкою Shimano Cardiff. Дуже мені подобається для іменно такого стилю ловлі. Вона надзвичайно збалансована, надзвичайно підходить для цього водилища. Що би я хотів додати? Я не їжджу на рибалку такого типу тільки з одним водилищем. Я найчастіше ще беру водилище жорстке. У мене для цього є сьогодні ще... Побачимо, потім я вам покажу рокфішове водилище Тікт Срам 76 СС. Він дуже жорсткий. Мені подобається робити анімації отаких от силіконових приманок, як оця. Форель дуже любить підриви, такі сіпання маленькі, такі високочастотні. І вона дуже любить клювати іменно на таку проводку. Вона якась, знаєш, не хоче добирати. О. Ми замінили водилище на більш жорстке. Зараз спробуємо половити на воблер, що буде, чи не буде покльовки, зараз буде видно. Ти її переназиви. Оп. Вайс дріви. Ми продовжуємо риболовлю. Хотілося б поговорити про досвід. Він, звичайно, є. Недаремно я працюю
представником такої торгової марки Тертап в західному регіоні, тому що я постійно на рибалці, постійно ловлю, постійно експериментую. Найчастіше люблю ловити форель дику в гірських річках, але зараз, в цей період, зараз квітень місяць, і в квітні місяці, як ми всі знаємо, що є заборона на рибалку. Хотілося б поговорити про платну водойму і про характеристики її ловлі. Це класний, відмінний, я можу сказати, навіть полігон для спінінгіста, який хоче провірити свої знання, провірити свій досвід, навики і поекспериментувати з приманками. Особливістю риболовлі на платній водоймі є те, що насправді тут можуть працювати будь-які приманки. Ми спробували коливалки, ми спробували воблери, ми спробували сьогодні резину, і виявилося, що на резину клювали краще. Ми виявили, що нам потрібно було поекспериментувати з горизонтами проводок. Ми виявили те, що не всі кольори працювали, а працювали сьогодні тільки два. Перевага силіконових приманок перед іншими насадками в тому, що вони доступніші по ціні, їх легше використовувати, на них більше завжди клює, і це було ще раз доказано сьогодні. Коливалки, воблери, інші приманки, вони класні, але для пасивної риби, такої як сьогодні, був найкращий силікон. Ми спробували топові марки силікона, ми спробували сьогодні силікон торгових марок Berkley, ми спробували силікон компанії Baitbreeze, і різниці не побачили ніякої. Різниця одна – цінова категорія. Наші приманки найдоступніші, вони коштують дешевше, набагато дешевше, і вони зручніші для нас риболовів, можемо за якусь певну ціну придбати різних багато кольорів, ніж мати один колір в коробці. Ми продовжуємо нашу риболовлю, надіємося, що почнеться активність риби. От ми бачимо візуально, рибка плаває, але не клює. Оце зараз в мене на долоні модифікація Цунікічі Ворм, називається Лічинка Ріпейніка. Виглядає непогано, я думаю, модифікована. Маю ловити, зараз спробуємо. Щоб зрозуміти, наскільки кращі наші приманки, ми сьогодні ловимо на світові відомі бренди, компанія. От я не знаю, ця компанія називається Маракуя. Такі от приманки. Berkley. Німфа від Berkley. Потім тут в мене хробаки, гулпи. Теж від Berkley, але в іншій упаковці. Тому на даний момент різниці я не побачив. Чесно. Berkleyська німфа. І німфа компанія Тертап. Знайди відмінності. Зараз падає сніжок. Починає знову падати сніжок. От ми пробуємо на отаку от Berkleyську німфу і німфу компанії Тертап. Поки що різниці немає. І на ту клює, класно. Так що, я кажу, навіщо платити більше? Ловіть на вітчизняне.
отака красуня кліє в даній водоймі на Буковелі, такі ерія водойму. От, риба активна, вдалося спіймати її з третього чи четвертого забросу. Зараз ми її випускаємо. Сьогодні ми рибачили на риболовні приманки компанії TRTAP. Це був славнозвісний курорт Буковель. І сьогодні ми отримали багато задоволення від виважування сильної, потужної риби форелі. Компанія TRTAP, будь завжди з нами!